Законний та ефективний електронний документообіг. Досвід впровадження і користування. Володимир Ігонін, адвокат, партнер Василь Кісіль і партнери. Олександр Мельник, радник, адвокат Василь Кісіль і партнери. Василій Пастернак, керівник українського офісу компанії NVIDIA. Альона Скічко, партнер Baker Tilly Україна. Вітаю учасників форуму «Бізнес без паперу». У нас сьогодні така міні-панельна дискусія, на якій мені дуже приємно представити учасників і колег, де ми розкажемо про те, як був реалізований проєкт впровадження електронного документообігу на прикладі, успішному прикладі компанії NVIDIA, українського офісу компанії NVIDIA, яка у нас в нашій панелі представлена директором Василем Пастернаком. Дуже радий, що ви до нас приєдналися. Дякую. Також у нас на панелі Альона Скічко, партнер Baker Tilly, напрямок бухгалтерські послуги. Мій колега Олександр Мельник, радник юридичної фірми Василь Кісіль і партнери, які спеціалізуються на IT-індустрії. І я модератор цієї панельної дискусії Володимир Ігонін, партнер юридичної фірми Василь Кісіль і партнери. Будемо розпочинати. Як я сказав на початку, у нас є успішний кейс компанії NVIDIA. Ми добре пам'ятаємо, що історія почалася ще в 2017 році, коли це була компанія Mellanox, український R&D офіс. Ми тоді допомагали його створити і, власне, налагодити його роботу. Потім відбулося об'єднання з компанією NVIDIA. І, наскільки я розумію, одна з причин, одна з передумов і таких першопричин для впровадження електронного документообігу була частково пов'язана з тим процесом. Василь, розкажіть, будь ласка, як ви взагалі прийшли до ідеї впровадити електронний документообіг? Чому було не залишити все так, як було? В першу чергу, я є взагалі фанат всього електронного. Тобто електронний документообіг, все, що можна зробити за допомогою інтернету, і не встаючи зі столу, і не використовуючи жодного там папірчика, я тільки за це. Я знав про систему вчасно. Попередні компанії, в яких я працював, використовували їх для документообороту, там для співпраці з контракторами. Це було досить просто, і я відстоював завжди ідею, щоб можна було такий подібний документооборот організувати в нашій компанії. Перед тим, поки ми всі працювали в офісі, це не було настільки там нагально, і, звісно, були і більш такі нагальніші потреби, на що ми тратили свій час. Відповідно, це історія з електронним документооборотом, вона була такою, відкладалася постійно, тому що не пріоритет. Але з того моменту, як ми пішли на карантин і люди роз'їхалися, а документів почало ставати дедалі більше, там заяви на відпустки, там потім різний інвентарі менеджмент і так далі. Це все необхідно було підписувати, працівникам. І реально це почало ставати дуже важко, відсилати документи в папері, чекати на підписи. І, власне, це якраз і пришвидшило, воно винесло питання організації електронного документообороту на перший план, стало нашим пріоритетом, і ми цим зайнялися. Василю, ви сказали, що роз'їхалися, а скажіть, будь ласка, в Києві знаю, що ви є, а де, окрім Києва, в яких ще містах і скільки людей? Ні, в нас немає офісів в інших містах. Я маю на увазі, що люди перестали ходити в офіс, тому що в нас немає. Вони всі працюють, хто в Києві живе, хто за Києвом живе. І все рівно для нас це одинаково відсилати документ там, на сусідні вулиці, чи відсилати документ, там, наприклад, там, в Бровари чи в Ірпінь. І, відповідно, це все рівно забирає час, це все рівно забирає той менеджмент, як ті документи повинні їздити. І, крім того, оця вся логістика, там, нова пошта чи якісь інші сервіси доставки, вони також забирають час. Власне, впровадження електронного документообороту, воно дуже багато економить нам. Тобто, я так розумію, що ідеологом цього проєкту були саме ви?
Так, ну, в мене було дуже багато підтримки всередині компанії. Оскільки... Це хотів я запитати, якраз одразу ця ідея залетіла і прийняли? Чи якось сказали Василю, може не на часі? Ну, в принципі, це все відбувається. Ну, треба завжди продавати ідеї. Просто раніше, коли всі працювали в офісі, то продати її було важче. Звісно, коли всі почали працювати віддалено, ми порахували всі витрати, які стосуються там пересилки документів, менеджменту, паперової документації, скільки цього нам потрібно в місяць відсилати, скільки нам треба відсилати документів, пересилати і так далі. І побачили можливість того, що електронний документооборот він нас, по-перше, спростить роботу з паперами, він полегшить роботу взагалі і покращить життя нашим працівникам, тому що ну, всі наші працівники – це і R&D, це і інженери, вони з радістю поставлять електронний підпис, ніж будуть бігати там на пошту, брати документ, підписувати його, відсилати знов, навіть якщо цим нічого не буде коштувати. І це все буде ну, відповідно, це все буде швидше працювати. Тобто, якщо нам треба там заяву на відпустку підписати, то вона підписується за два дні, а не робить там коло протягом тижня часу, поки прийде від працівника до мене, потім бухгалтерії і так далі. І відповідно, ви прийшли, сказали, давайте-ка ми це все спростимо людям так. Життя, запровадимо систему електронного документообігу. А уявляли ви, ну як це взагалі працює з точки зору там регулювання правового, наскільки це дозволено вже, не дозволено, там працює, не працює, наскільки там були страхи, там як на це будуть органи якісь дивитися? Ну, в мене страхів не було, тому що я думав, що все у нас працює дуже гарно. Я був навчений працювати, власне, з контракторами, господарський кодекс, там підписання контрактів з там інвойси, контракти, робота з різними вендорами, постачальниками. Це я знав, що воно працює дуже добре. І, власне, в мене не було якихось ілюзій, я думав, що це дуже легко буде зробити також і для працівників. Власне, ну, в цьому був мій прорахунок. Я думав, що ми організуємо ту всю систему документообороту, напевно, за там, пару тижнів. Ось, але потім ми прийшли до наших партнерів, до Baker Tilly і до ВКП, і виявилось не так все райдужно. Ви як прийшли, як електронний оптиміст, а там вас зустріли реалісти. Сашко, от давайте за електронних реалістів перше висловися. Розкажи, будь ласка, з юридичної точки зору, електронний документообіг, закон, здається, з 2003 року, ще там перша редакція. Та? Так. Потім вона обростала новими доповненнями, змінами. От скажи, як зараз, 2021 рік уже на дворі, скоро 22-й, наскільки цей електронний документообіг уже вкладається в нашу юридичну українську систему? Так, дійсно, закон сам про електронні документи, електронний документообіг досить давній, це ще 2003 рік, буквально в 2018 році він, до нього додалась значна частина, це закон про електронні довірчі послуги, коли у нас всім відомий ЕЦП перестав існувати, на зміну йому прийшов КЕП, кваліфіковані електронні довірчі послуги. КЕП – це не капітан очевидність. Це не капітан очевидність, це кваліфікований електронний. Це означає електронний підпис, який вам видала якась спеціальна установа, яка перевірила, що ви це ви, перевірила ваші документи, особисто вам його видала. І це і слугує підтвердженням того, що застосування такого підпису, хоч ми й не бачимо, хто це підписує, де він, воно свідчить про те, що дійсно ви це ви, чий стоїть КЕП, це саме цієї людини, її авторства, і є цей документ. Тому на рівні законодавства це все працює. КЕП, він за законом є повністю юридичним відповідником, аналогом власноручного мокрого так званого підпису, без жодних додаткових умов, але, звичайно, є свої юридичні але. Тому я такий підготував короткий огляд, назвав його «Розвіюємо основні страхи бізнесу, пов'язані з електронним документообігом». Ми, юристи, взагалі часто працюємо з страхами, і, мені здається, є два види юристів. Одні ці страхи наганяють, інші розвіюють. Я більше прихильник другого типу, особливо, коли дійсно є підстави говорити про те, що ну, не такий страшний вовк, як його малюють, а може і вовка взагалі немає, як у випадку СЕД. Отже, на мою думку, аргументи на користь системи електронного документообігу – це, звичайно, оперативність, зручність, ми щойно почули від реального бізнесу, наскільки це спрощує життя.
Це електронна звітність, до якої вже давно звикли, яка вже не викликає питань навіть у традиційно найконсервативнішої сторони бізнесу, як там бухгалтерія чи фінансова функція. Тобто електронна звітність вже приймається абсолютно безапеляційно. Це також електронне судочинство. Це ми про це з Альоною поговоримо детальніше потім. Електронні суди теж активно впроваджуються у нас, і з електронні докази приймаються, і це також уже отримує свою і законодавче регулювання, і практично. Це вже не щось нове страшне, це те, що діє в реальному житті. І також, звичайно, питання зберігання, питання архівування, особливо коли великі організації, великий документообіг, тут взагалі не порівнювані речі з електронними документами та фізичними. Які ж ці основні страхи бізнесу? Ну, по-перше, що державні органи скажуть? У нас традиційно ж державні органи люблять підпис та ще й печатку, яку відмінили кілька років тому, але ж все рівно вона має бути. Як у роботі з контрагентами, як довести, що ми відправили, не відправили, як цей електронний документ виглядає, відправити його там по імейлу чи через систему документообігу. Мабуть, найстрашніше питання – це кадрові питання. Ось, зокрема, Василь, компанія NVIDIA дійсно зіткнулася з тим, що співпраця з контракторами ФОПами і співпраця з працівниками – це абсолютно дві різні речі в площині електронного документообігу. Поговоримо і про це. І наостанок, що саме потрібно зробити внутрішньо, щоб точно не виникало запитань до використання документообігу. Що, от, крім законодавчих норм, треба дотримуватись. Державні органи, вони опрацьовують електронні звернення аналогічно до фізичних. Звичайно, є декілька основних вимог, і, мабуть, головна з них – це наявність саме ось цього кваліфікованого електронного підпису на тому чи іншому документі. Не дивлячись на те, що на рівні законодавства у нас є різні види електронних підписів, скажімо, навіть наша галочка, коли ми купуємо щось на розетці, чи підпис на сканованому документі – це теж електронний підпис, але оскільки він не є кваліфікованим, до нього нижчий ступінь довіри, відповідно, він не так охоче приймається. Все рівно ж електронні звернення розглядаються. Якщо ні, судова практика підтверджує, що суд завжди буде на боці того добросовісного суб'єкта господарювання чи громадянина, який використовує електронний документ з кваліфікованим електронним підписом, і держави при цьому питань не виникає. Саш, а ну скажи, будь ласка, ну от цей кваліфікований електронний підпис, його ж треба якось побачити в цьому документі. От я чиновник умовний, так? Я там розумію, от документ, от у мене там ручкою синьою там стоїть підпис, стоїть там печать, я її бачу. Кваліфікований електронний підпис – це якась така матерія, ну, електронна, віртуальна, я її не бачу. Як я, як чиновник, можу її, от, власне, в документі подивитися, щоб такий цей документ підписаний цим кваліфікованим електронним підписом? Дійсно, ти дуже слушно кажеш, що ця матерія така віртуальна. І от саме, мабуть, з цієї причини вчасно інші сервіси електронного документообігу, вони навіть спеціально до документів додають певні візуалізації, щоб хоча б візуально ми розуміли, що там щось є. Тобто це виглядає зазвичай як така кругла печаточка там з ідентифікаційним кодом підписувача. Насправді ця печаточка не є кваліфікованим електронним підписом. Але це робить вигляд. Робить вигляд, це візуалізація, і тоді нам легше сприймати. Це те, до чого ми звикли. Сам електронний підпис, це насправді це файл, який міститься там, де електронний документ, різні бувають формати, ну, найчастіше це, наприклад, архівна папка, в якій там є документи, є файл розширення, найчастіше там P7S. І ось цей файл, як зрозуміти, що це за підпис, як його перевірити, для цього в системах електронного документообігу є спеціальний функціонал, який це зробить вже за нас, тобто документ надійшов, система його перевірила і все вже нам показало. Але навіть коли немає системи, ми отримали такий файл, навіть електронною поштою, наприклад. Його завжди можна перевірити на державних сервісах. Центральний засвідчувальний орган Міністерства юстиції, Дія сервіс, вони пропонують такі сервіси перевірки, де ми завантажуємо цей файл і одразу бачимо, хто його підписав, коли, в якій годині. Тобто ми отримуємо навіть набагато більший ступінь прозорості, ніж при мокрому підписі, який
Можливо, плюс-мінус достовірно ми ще можемо сказати, хто це підписав, але ось коли це відбулося. Це ж називається мітка часу. Так, так. Тому мітка часу, вона тут, ну, має значну перевагу перед фізичними документами. Ось тому, в тому числі, мітка часу, це також важливо і для державних органів, для яких там строк розгляду певних звернень, він має велике значення, тому тут у них є якби чітка фіксація цього моменту. Ось так само і в приватно-правових господарських відносинах, мабуть, сьогодні найбільш впроваджено використання електронних документів, звичайно, бізнесу. Це зручно, це дуже спрощує процеси, а ще більше спрощує процеси використання не просто електронних документів, а саме систем електронного документообігу, в тому числі як вчасно. Як показує судова практика, часто ось такий, така третя сторона, такий провайдер, він може виступити додатковим суб'єктом, який може підтвердити якісь обставини. Тобто документи зберігаються у нього, і він може підтвердити, що сторона А відправила стороні Б певний документ у певний час. І при доказуванні в суді це значну надає перевагу тому, хто на щось посилається. Тому це як перевага використання саме системи електронного документообігу. Також традиційно суди, як і держоргани, набагато приязніше ставляться саме до КЕПів, а не до інших видів електронних підписів, які мають меншу довіру. Взагалі, звичайно, наявність саме системи електронного документообігу – це не маст, тобто це не зупиняє від використання електронних документів, але ось її відсутність оцієї третьої сторони, вона може практично важчим зробити саме доказування якихось обставин в суді, коли треба довести, хто що кому направив. Зазвичай, якщо ви направили щось електронною поштою, то третьою стороною хіба Microsoft залучати, який навряд чи буде настільки... Ну, тому що ніхто сам не зізнається, так, що я це електронний документ, електронний лист там складенням отримав. Так, якщо ти відправив це там через вчасно, то ти можеш підтягнути цю інформацію і просто довести, очевидно, що цей документ там пішов. Саме так, і довчасно завжди теж можна і звернутися, отримати додаткове підтвердження, тому це додатковий аргумент. І суди це вже сприймають. Наші українські суди готові оці там технічні якісь протоколи, ну, читати і брати це до уваги офіційно, так? Так, так. Більше того, суди і докази в електронному вигляді теж готові приймати і розглядати. Це ще на рівні процесуальних кодексів 3-4 роки тому. Там збільшується частка електронних оптимістів. Ну, звичайно, тому що мені здається, ця ситуація, коли кожен суддя в кабінеті оточений цими горами папок, вона, мабуть, їх в першу чергу теж вже не влаштовує. Тому судді, мені здається, це перші, хто мають бути адептами електронного документу. І ось нарешті останній, оцей здається, страшніший аспект, саме трудові відносини. Бо у нас дійсно законодавство, воно досить архаїчне, воно досить таке дуже перехилене в сторону працівника, це свідченням цього є і те, що в нас і трудові договори 75 років потрібно зберігати і збирати підписи там за кожне повідомлення, кожну заяву. І ось коли здається, що з державою окей, там звіти можна електронні, з контрагентами теж можна, а от що робити з працівниками? І першою відповідь приходить, що мабуть все-таки ні, бо це ж 75 років, це дуже серйозно. Але, як показує і судова практика, і вже на рівні законодавства це все регульовано. Дійсно, якщо це просто документ, який там скинули на електронну пошту, чи якийсь там скан з підписом, то в більшості випадків суди не приймуть такі документи, особливо в трудових відносинах. Це не працює, не проходить. Але є спеціально прописаний порядок, як всередині компанії налаштувати бізнес-процеси, прописати інструкцію про електронний документообіг. Спеціально прописаний порядок, ким спеціально прописаний? Міністерством юстиції України. Так. Отримати потрібно для цього погодження від Державної архівної служби, яка також підпорядковується Міністерству юстиції. І ось тоді, за наявності цих документів, погодження, використання електронних документів у трудових відносинах є законним, валідним, має силу доказів, і судова практика це також
підтверджує. Тобто ти повинен дотриматися оцього порядку, який затвердило Міністерство юстиції, і отримати якесь погодження в архів, Державній архівній службі. Саме так. Розробити, внутрішньо затвердити ряд документів, показати їх всій архівній службі. Тобто документи ти сам, як бізнес, розробляєш? Так, так. На них є відповідні там орієнтири, які можна використовувати. Але при тому ніхто не забороняє адаптувати їх під себе, в тому числі, якщо використовується певна система електронного документообігу, як, наприклад, вчасно, чому ж одразу не вписати її роль у ці свої внутрішні документи? Якщо використовується, наприклад, якийсь аутсорсинговий провайдер бухгалтерських послуг, як, наприклад, Baker Tilly у NVIDIA, чому ж одразу не вписати його роль в ці документи і врегулювати, щоб те, що прописано в документах, відповідало реальному життю, а не так, тут затвердимо там шаблон, а насправді будемо робити. Так. Тобто, давайте або по-доброму, або по закону. Як... Ні, тут можна одразу, щоб це все співіснувало абсолютно паралельно, і проблем з визнанням таких документів немає. Проблеми є, я думаю, Альона погодиться зі мною, ось з зберіганням деяких документів про 75 років, які я сказав, і взагалі у нас досі є норма, що документи, які зберігаються понад 10 років електронні, потрібно дублювати в паперовій формі. Тобто електронний документ у нас є, він вчасно, на ньому є кеп, все чудово, але нам треба додатково виготовити паперовий примірник, його також підписати. І мені здається, це один з недоліків, який просто нормативно потрібно усунути, тому що за сьогоднішніх умов, за можливостей там резервного неодноразового копіювання електронного документа і забезпечення його збереження хоч 10, хоч 70, хоч 100 років, набагато кращого, ніж фізичного документа. Така вимога, вона є, не дуже відповідає духу часу, як мені здається. У трудових відносинах, фактично, там більше половини, скажімо, питань бізнесу, вони можуть закриватися виключно електронними документами, їх не потрібно зберігати більше 10 років. А на ті, що більше, дійсно потрібно на сьогодні створювати оце дублювання. І в бухгалтерських документах, мабуть, також. Ну, насправді, трудове законодавство не є найбільш жорстким з цього приводу, тому я не можу сказати, що десь можуть бути вищі вимоги. І так, дійсно, це може слугувати такою пересторогою, необхідність дублювання, навіщо нам тоді витрачати час, якщо все одно треба роздруковувати. Але це, власне, не всі документи. І, як правило, ті документи, які вимагають оперативного опрацювання, вони можуть бути затверджені виключно в електронному вигляді, наприклад, заяви на відпустку, якщо ми беремо кадрові документи. Ну, якщо ми кажемо про заяви на прийняття або звільнення, ну, на щастя, такі документи оформлюються лише один раз при прийнятті або звільненні. Тому, як бухгалтер, як нібито консервативна роль, я би так сказала, що ми більше виграли, навіть ми виключно виграли від переходу на документообіг, і ми підтримуємо ці ініціативи наших клієнтів і радимо колегам, які працюють в інгаузі, також глянути на додаткові можливості. По-перше, це гарний шанс показати свою роботу керівництву. Тому що якщо бухгалтер за власною ініціативою приходить і скаржиться на те, що десь якийсь складний порядок, і йому складно адмініструвати підписання документів, хтось щось не дає, то це сприймається як емоційні заяви, як якісь придірки, як те, що не дає бізнесу працювати. Ми тут продаємо, а ви незрозуміло чимось займаєтесь. І коли з'являється юрист, який, власне, відіграє таку роль адвоката бухгалтерської функції, що це не видумка бухгалтера, що це не забаганка бухгалтера, що це, на жаль, вимога законодавства, і намагаючись усунути ці зайві бар'єри, керівництво може звернути більше уваги на цю функцію, на можливості її оптимізації, чи дійсно це
забаганки, чи дійсно це те, що заважає і ініціюється виключно бухгалтером. Тому я думаю, що застосування електронних підписів, воно додає прозорості процесу, воно дає розуміння, яка зі сторін не виконує вчасно свої зобов'язання, затвердження, і що в цьому процесі зникає навіть таке бажання у всіх учасників щось у себе притримати. Тому що всі розуміють, що через сервіс можна отримати повну картинку затвердження кожного документа. Знову ж таки, це дуже спрощує навігацію, будь-які пошуки. Якщо вам потрібно знайти документ, затверджений 4 роки тому, ви йдете в архів, відкриваєте папки, які припали пилом, а потім ці папки знаходяться не на місцях. Ну, і це такий квест знайти за запитом людини, яка... Так, виходить на пенсію, людина треба якісь документи продублювати. Ну, і це півдня бухгалтера для того, щоб просто це знайти, бо, власне, та людина, яка цей документ створювала, архівувала, вона може вже не працювати в компанії. На нашій практиці, як бухгалтери, були кейси, коли клієнти втрачали повністю всі документи через пожежу в офісі. На нашому досвіді були кейси, коли власник не може ліквідувати компанію через те, що заморожуючи активність, вони не прийняли всі документи. І це такий казус, який не можна вирішити. Тобто ви змушені бути присутні в Україні, тому що ви не можете ліквідуватися. Тобто додаткові копії в електронному вигляді, вони насправді створюють більш впевнену позицію для всіх, без виключення, учасників процесу. І якщо брати інші просторогі бухгалтера, що знову це повісять на мене, і я буду сидіти і копати, то абсолютно ні. В даному випадку це сприймається зовсім не як бухгалтерська послуга, це сприймається як власне юридична функція. І я можу сказати, що для нас було абсолютно комфортно. Ми створили перелік документів, які ми наразі затверджуємо. Ми задали питання стосовно того, що може бути підписано виключно в електронному вигляді, що може бути підписано на умовах дублювання. Ми погодили весь процес підписів. Ми мали змогу зробити наш overview, де можна покращити ці процеси у координації зі співробітниками клієнта. Тобто в нас був такий подіум для того, щоб якраз озвучити наші систематизовані побажання, а колеги опрацювали і надали отаку політику. В бухгалтера є такий основоположний документ – це облікова політика. І керуючись цією обліковою політикою, відбувається трансіжн, передача справ від одного бухгалтера до іншого. І взагалі така прозора картина, чому і як щось відображувалось в обліку компанії. Так от, якщо ми формуємо електронний документообіг і його порядок, ми створюємо таку саму облікову політику, але вже, власне, для документообігу. І це спрощує життя всім учасникам процесу. Якщо брати практичний прикладний досвід, ми поспілкувалися всередині з бухгалтерами, то, власне, з кадровими документами вони помітили найбільше в цьому випадку полегшення у співпраці і оптимізацію часу і нашого в тому числі. Ви, власне, зможете сконцентруватися на бухгалтерському обліку, а не збиранні документів від усіх залучених сторін. Зі своєї сторони, що можу додати на рахунок дублювання? Так, частина, на моїй практиці, виходить, десь половина документів, які проходять через вчасно, доводиться підписувати рукою. Але з другої сторони, я вже не підписую рукою другу половину документів, тобто це вже плюс. Як на додачу, от мені, як директору, хто підписує документи, тепер дуже легко стало підписувати документи, які, наприклад, до мене приходять, і вже стоїть відмітка, що вони були підписані вчасно, тому що я точно знаю, вони є останньою версією, вони вже були прорев'ювлені, вони були запровлені по нашому процесу, а не так, що десь там в пошті йшло обговорення, надсилалося велика кількість документів, правок до них і так далі. І тут ти деколи вгадуєш, ти ту версію підписуєш, чи не ту, тобі треба звірятися з поштою, чи не треба. Чи всі там сказали, що цей документ хороший і його можна підписувати, чи хтось є ще не згідний тут. Коли ми це все робимо через вчасно, нічого не губиться. Тобто працівник подає заяву на відпустку через вчасно, ми його бачимо.
кошті, завжди може щось десь загубитися. Працівник відправив на свого менеджера, менеджер сказав окей, добре, йди у відпустку, але на бухгалтерію, там, наприклад, на HR це не попало. І відповідно в нас немає інформації про це. Тобто в цьому плані, навіть якщо є дублювання, то воно деколи навіть просто допомагає. Хоча хотілося б, щоб його не було. Ну і знову це питання недовчасно. Так, знову ж таки, навіть враховуючи наш досвід, від моменту, коли було впроваджено в межах NVIDIA цей проєкт, вже відбулися поліпшення стосовно обліку трудових книжок. Тобто ми все-таки сподіваємось на те, що подальша гармонізація цих всіх процесів, лібералізація, спрощення – це лише питання часу, і Україна не зможе залишати цю всю бюрократію ще з радянських часів без кінця. Тому, це залежить від популяризації самого інструменту. Так. Чим більше буде бізнесів використовувати цей інструментарій, тим більше буде попит, запит на спрощення. І тоді можна розраховувати, що поступово і вимоги будуть актуалізуватися. Абсолютно. І тому наш, скоріше, заклик і до законодавців, до регуляторів більш дружньо ставитися до цих речей. Крім того, електронні документи, у них є чудова така ознака. На відміну від паперових, електронний документ, його можна розмножити у багатьох примірниках, і кожен примірник при цьому буде оригіналом. Тому там згорів сервер, чи щось десь сталося з комп'ютером, це не біда. При цьому, якщо ви ще й використовуєте систему електронного документообігу, вона, як правило, пропонує ще й хмарне зберігання також. Тобто у вас у всіх можливих варіаціях резервні копії завжди зберігаються. І шанс того, що і через 10, і через 20 років з ними буде все окей, як на мене, значно вищий, ніж ось з паперовим документом, який сьогодні поклали в цю папку в архів, завтра в офіс переїхав, по дорозі загубилося, потім і компанію складно ліквідувати, коли треба, і для пенсії якісь документи дістати нереально. Тому ось на завершення кілька порад для бізнесу. Це ось резервні копії, хмарне зберігання – це чудово, але ніколи не завадить і на локальному рівні це собі продублювати. З системами хмарного зберігання теж всяке буває, навіть і великі гравці типу Амазона, і у них бувають якісь нюанси, тому безпечніше це все собі скопіювати. Систему електронного документообігу, як я вже казав, варто відобразити у внутрішніх актах. Якщо ми її використовуємо, ми її одразу і вписуємо. Вона в нас є, по суті, навіть не об'єктом, а одним з суб'єктів, який допомагає нам в decision-making, яка має свою конкретну роль і свою сферу дії. І використання SET разом з кваліфікованими електронними підписами, воно, звичайно, є максимально високого рівня довіри, максимально має доказову здатність, тому воно є підтвердженням направлення, отримання документів, має силу і в суді, і перед державними органами, і перед контрактом. Сашко, а скажи ще, будь ласка, я знаю, що у нас в процесі реалізації цього проєкту там була така важливий етап спілкування з Державною архівною службою, про що ти згадав. І ти, зокрема, закликав до того, що регулятори були більш приязні, більш кооператив на такі запити. Розкажи, в чому ця співпраця полягала, чому вона взагалі потрібна була, чому вона важлива? Так, дійсно, ця співпраця потрібна, тому що у профільному наказі Мін'юсту є норма, яка говорить, якщо ви хочете використовувати електронні документи саме для кадрових цілей, це має погодити архівна служба. Це пов'язано передусім тому, що дійсно є найбільш жорсткими вимоги саме до кадрових документів, до строків їх зберігання, тому що у нас і строки позовної давності практично не обмежені по трудовому праву, особливо по питаннях зарплати. Це означає, що коли б працівник там не згадав, що йому не доплатили 100 гривень, документи завжди мають бути на місці. Чи пройшло 10-15 років. Тому ці вимоги є досить жорсткі. І дійсно, перехід на електронний документообіг теж законний, теж дозволений у цій сфері. Але для цього, по-перше, потрібно розробити ряд внутрішніх документів, номенклатури справ,
політики, процедури, і далі потрібно їх погодити саме з архівною службою. Ти готуєш як бізнес пакет документів, ну або сам, або там залучаєш підрядників там, кваліфікованих, і цей пакет розроблених для цілей твого бізнесу документів ти повинен направити в Державну архівну службу. Так. А вона тобі цей весь пакет документів повинна там благословити, та? Сказати, що він відповідає наказу Мін'юсту. Так, більше того, архівна служба може навіть дати якийсь фідбек, як у нашому випадку це сталося, десь навіть дати якісь корисні підказки, запропонувати якісь правки технічні. Після цього на рівні архіву, це, наприклад, у нашому випадку в архів міста Києва, може бути в інших містах, засідає спеціальна комісія, яка це все розглядає, і для себе внутрішньо це означає, що вони вже поставили десь там галочку, що компанія NVIDIA веде кадровий документообіг в електронній формі. Все. Це означає, що питань до цієї компанії не буде, коли потрібно передати документи в архів, а чому їх там немає паперових чи ще чогось. Ось тому дійсно це на сьогодні потрібно, цей етап було пройдено. Скажу чесно, що працівників архівної служби деяке навіть здивування було, бо враження було, що ми, мабуть, чи не перші, хто до них звернувся з таким питанням, саме кадрових документів, але нічого спільного. Ну, тобто доріжка там вже протоптана, можна вже по ній йти, і якщо я правильно тебе почув, достатньо таке приязне було ставлення саме київського офісу. Так, ставлення достатньо приязне, в межах розумних там сроків це все було погоджено і пропрацьовано, і... Ну, можливо, коли ми зверталися, це для них ще була така новинка і диковинка якась. Я думаю, що час уже пройшов, мабуть, вже хтось мав і після нас. Тому однозначно, що там люди знають, розуміють, що це, для чого, як з цим працювати. І розуміння, і бізнес-процесів теж існує. Дякую. Альон, скажіть, будь ласка, до вас питання. От ми про дублікати поговорили, що, в принципі, там... Є така іноді необхідність, але це не так страшно, як може здатися. А взагалі, от з точки зору операційних процесів, от Сашко прокоментував юридичні аспекти, регуляторні, а в операційному плані, наскільки досвід NVIDIA був ну, гладкий, наскільки вдалося це все впровадити так, як очікував? Ну, в нас взагалі не було якихось... По-перше, ми дуже відкриті, власне, як провайдер до цього процесу. Ми одразу були налаштовані дуже позитивно. І ми самі є прихильниками електронного документообігу. А самі використовуєте? Ми у себе, оскільки всіх партнерів використовуємо вчасно. В нас є частковий процес наразі, тобто використовуємо. Але в нашому випадку більше питань по контрагенту. Тому що тут ми трохи залежні. Менш з тим, я думаю, що по цій доріжці до архіву ми сходимо, бо в нас також багато людей і багато кадрових наказів. Тому відразу, будучи налаштованими позитивно, ми уникнули цієї стадії, коли бухгалтера треба переконувати. Ну, аутсорсингову компанію взагалі складно виставити таку умову, що нас треба переконувати. Ми йдемо за потребами бізнесу. Але це забирає час переконання бухгалтера, тому погоджуйтесь швидше. Ми як компанія також розглядаємо можливість переведення кадрових документів і, мабуть, сходимо за порадою колег до архіву. Ось знайомими стежками. Але, власне, якщо повертатися до безпосередньо решти процесу, ми як бухгалтер, знову ж таки, мали змогу сказати свої зауваження, висловити свої потреби. Всі ці потреби були враховані. В нас є чітке розуміння документообігу, розподілу ролей авторизації. Ну, тобто нам, як провайдеру, набагато простіше працювати в таких умовах, тому що в нас навіть кількість звернень стосовно статусу певних документів, вона зменшується, тому що всі учасники процесу можуть самі побачити цей статус в електронному вигляді. Ось. Я б навіть сказала, що для компаній, які працюють, наприклад, в торгівлі або інших галузях, які пов'язані з більш складною номенклатурою того, що продається,
А там є набагато більший простір для оптимізації витрат часу через те, що наразі, коли ми купуємо у нашого постачальника якусь продукцію, менеджер з продажів виписує рахунок, бухгалтер виписує податкову та накладну на відвантаження товару, а бухгалтер, який купує, приймає ці документи до обліку і знову ж таки перебиває ту саму номенклатуру ручками. Тобто, якщо здійснити більш глибшу автоматизацію з бухгалтерським продуктом, який ви застосовуєте для обліку, і прийняти дані одразу від інвойса, то, власне, це створює дуже широкий спектр, по-перше, економії часу, і бухгалтер має можливість зосередитись, власне, на обліку. А по-друге, знижує ступінь ризику і помилок від опрацювання внаслідок людського фактору. Тому директор, всі ми люди, всі роблять помилки, а в Україні ціна помилки в коді товару для податкової накладної, вона може бути дуже дорогою. І вона дорога для директора, а директор не може проконтролювати кожен рух всіх підлеглих. Тому я взагалі сторонник того, щоб переглянути свої бізнес-процеси під приводом впровадження електронного документообігу і глянути, де ж є ці клондайки економії часу, тому що залучати людей нових в професію, їх навчати, накопичувати цей досвід, а потім витрачати досвідчений час на квест по архіву, це не дуже розумний підхід. Да, з цим важко сперечатися. Василю, скажіть, будь ласка, ми почули від вас, що ви вже задоволені тим, що половину документу як мінімум тепер можна не підписати. Тобто ручка вам тепер служить вдвічі довше, ніж до цього. Так. А от ви півроки як цим уже новим здобутком технології користуєтеся. От у вас було якесь бачення, ми з цього почали, заради чого це все, власне, було. І от перші там півроки плюс-мінус прийшли. Розкажіть, будь ласка, основні задачі, які у вас, як у менеджера, були, вони виконуються? Ви в цілому цим проєктом задоволені? Я вважаю, що ще робота по цьому не завершена. Так, це як ремонт, його може тільки розпочати. Так, тобто, я думаю, звісно, що багато лежить не в площині електронного документу обороту або інструментів, якими ми користуємося. Це більше законодавство, тому що, наприклад, весь світ пішов на карантин і всі починали працювати з дому. Але саме більші проблеми я чув тільки з нашим офісом. Бо, наприклад, європейські офіси NVIDIA, вони цього особливо не відчули, тому що в них немає тої великої кількості документів офіційних, які повинні там підписуватися живим підписом живої людини, можна так сказати. І тому ті проблеми, які ми фактично оцифровували бюрократію. Хотілося б, щоб бюрократії поменше було, щоб поменше було тих всіх документів, щоб ми оцифровували реально тільки потрібні речі нам, щоб все було в цифровому вигляді, тобто, а не так, якщо частина документів повинні дублюватися, інші ні. І особисто мене трохи здивувало те, що в 2021 році ми фактично появилися ще не першою компанією, яка почала обліковувати в електронному вигляді працівників, заявні відпустки і так далі, тому подібне. Вчасно теж вона не заточена дуже добре під такий облік, тобто там немає тих шаблонів документів, які в трудовому обліку зазвичай є, там в основному є документи для роботи з контрагентами. Але їх можна підгрузити. Це можна підгрузити, так, можливо, хотілося б мати там побільше, напевно, полів форматування, там, тобто по людях, хто коли, там, скільки днів відпустки, наприклад, якесь там summary робити. Оце так, як робиться по документах контрагентів, де можна поставити там суми, де можна поставити суми контрактів і так далі. Ось таке ж саме зробити. Я цим сильно не займався, тим питанням, власне. Поки що мене кайфує від того, що можна просто взяти, вибрати там 10 документів, написати, підписати все, класно, ти окей, і воно підписується. Вже кайфує. Так, вже реально воно економить багато часу і залишає більше часу на якусь роботу, яка, я вважаю, більш продуктивніша для моєї позиції, для моєї ролі в компанії. Тобто у вас ваш електронний оптимізм не згас? В принципі,
треба постаратися, щоб він в мене згас. Так говорити. Ви непогано стараєтеся, але... Ні, ми стараємося навпаки, щоб його підтримувати. Навіть стежки протоптуємо. Так. Ні, я думаю, що ще багато чого можна зробити. Ну, знову ж таки, коли я стикнувся, власне, з обліком, власне, трудовим обліком, все, що зв'язано з цим, ну, реально, як відкинувся якийсь там далекий Радянський Союз, там, ну, все дуже важко, дуже незвично. Хотілося б, щоб держава теж зі своєї сторони теж почала підходити до тих питань, щоб, ну, принаймні привести ті всі законодавство до сучасних реалій, сучасних умов. Ну, я думаю, що це побажання ще й на оптимістичній ноті буде прекрасною крапкою в нашій міні-панелі такій. Ми хотіли поділитися з одного боку нашим щирим оптимізмом, тому що ми тут насправді, я так розумію, всі електронні оптимісти, та, але поділитися їм щиро і, можливо, проговорити якісь питання, які, про які дійсно треба, щоб люди знали перед тим, як впроваджувати електронний документообіг. Але в цілому, я так розумію, у нас одноголосне 4 так цьому проєкту з точки зору, що його вже можна використовувати з юридичної точки зору, він вкладається в операційну діяльність, і бізнес навіть іноді кайфує від того, що можна підписувати все і економити час, направляти його на якісь інші важливіші речі, потрібніші. Дякую. Дякую. Дякую.